Вітаю! Мене звати Валерія Чекмарьова і я художник. Я закінчила школу малювання та два курси арткрафту. Перший курс стосувався саме знайомства з діджитал-живописом, цифровий малюнок, а другий стосувався вже художник коміксів. Тому можу сказати, що саме Digital Art спонукав мене до того, щоб я познайомилася взагалі зі світом діджитал-живопису, щоб я експериментувала, знайшла все ж таки свій стиль і зрозуміла, який з жанрів подобається мені найбільше. Коли я малюю ілюстрацію, я хочу, щоб це була не просто гарна картинка. Я хочу, щоб у цій картинці була історія. Щоб була історія персонажа, історія цілого світу саме у одній ілюстрації. Щоб люди хотіли дізнатися про світ, який є у цій ілюстрації, і про самого персонажа. Саме такий сенс я намагалася вкласти у свою конкурсну роботу, яка називається «Лицар-художник». Якщо описувати цю роботу, то можна, якщо коротко, почати з таких слів «що якщо». Що якщо художники були б лицарями? Що якщо вони вміли б фехтувати і не просто шпагами, а пензлями? Що якщо вони б вміли оживлювати свою роботу прямо у повітрі? Що якщо вони б захищали людей від зла? Якщо перейти до самої конкурсної роботи, то ми побачимо там милого, химерного такого витонченого лицаря у таких собі химерних обладуночках. Якщо детально роздивитися, то можна побачити на його масці багато намальованих квітів, так само, як і на його правому чобітку, що може свідчити про те, що художник цей любить малювати природу, більш за все любить малювати квіти. Його плащ пофарбований у різні фарби, можливо, він його не знімає, коли він малює свої картини. Сам його плащ тримає така цікава брошка в вигляді пензля та палітри. Якщо подивитися навіть на його пензлик, то можна побачити, що він пофарбований у зелений. І це може свідчити про те, що він недавно малював картину, пов'язану з природою. Навіть те, що у картині видно, що маленький сільський хлопчик познайомився саме з цим художником у лісі, багато про що каже. Якщо казати, що мене надихало, то тут багато різних джерел. Найосновніші можу перерахувати, що, по-перше, мене завжди надихають фільми «Хроніки Нарнії». Там дійсно казкова атмосфера, цікаві персонажі, там великий світ, пов'язаний саме з природою. Також надихав «Хобіт», бо я хотіла, намагалася передати не просто ліс, я намагалася передати казковий ельфійський ліс. По-третє, коли саме я шукала натхнення для костюму, то тут зіграла свою роль відеогра Hollow Knight, а саме більше зіграла роль цікаві маски і варіація масок, які були у цій грі. І ще я надихалася такою грою, як Ori and the Blind Forest. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу і до побачення!